Привіт, ви на каналі Simba Sport, і це друга частина, як ми встановлюємо нашу заброшену базу. У нас є в планах очистити отут територію, в будущому, ну, може не в будущому, в следующих серіях ми тут зробимо сарайчик, зробимо сьогодні стінки і, в принципі, ще дорожку Максим хотів зробити. Да, ось тут прокласти дорожку, і потім, коли почистимо, ми до каміна ще. Тут камін трошки обкласти, і до нього дорожку теж зробити. Доділати його, так. Да. Я думаю, можемо починати приступати. Давайте. Так, друзі, Коля оставить опис під цим відео на наш ігровий канал Simba Sport Game. Там ми кожен день почти стрімимо і граємо всякі різні ігри. Тому, якщо вам хочеться поспілкуватися навіть з нами або розповісти, що нам такого нового построїть, то тоді підписуйтесь. У нас там скоро буде стрім, коли ми будемо рандомного підписчика там вибирати. І потім, ну, ви зрозуміли. Так, друзі, тепер ми тут, дивіться, ми тут вже розчистили місце для нашого будущого сарая. Ми будемо отак от палками його скріпляти. Так, це давайте вже починати. Так, це в следующий, чи сарай в цьому серії? В цьому. А, ну тоді починаємо. Коль, як в тебе діла, а? Та нормально, ми ось вже тут повністю закінчили з каркасом. Зараз я хочу тут зробити ще одну перекладину, щоб ми могли отак от зробити досточками, щоб можна було вже формирувати стінку. А я прийду вам покажу, що ми вже зробили. Так, ми ось от в каркасі, ось це Коля далі одрубує. І ось. Це ми ще не доробляємо. Ось матеріали, оце нам ми ще отут будемо все спилювати на дрова. Ну, все. Будемо чекати нових зустрічей. Так, общем, друзі, Ілля там стоїть, відпочиває. Ось тут у нас ось така виходить коморка. А вона тут там Коля, Коля прибиває. Значить, держимо. Маша, я сюди сказати. Ілля п'є воду. Пепсі замажем. Вона нам за рекламу не заплатила. Ми ж воду вже замовили, вона нам не платила. А, ну так. Ну це тут Маша щось танцює. Так, ось так ось в нас вона, кстати, виходить менше, навіть, ніж я думав, вона буде більша. Ну тут, знаєте, типу, місця достатньо, що там, щоб там хранити. І що в нас тут буде стоїти? Ще в нас тут велики може. Ще ну так, да, в общем, якщо буде дощ, то велики сюди можна буде поставити. Якщо що, там хоч сюди можна. Да. І мені кажеться, тут місця буде достатньо. Зараз нам ще залишилося отак кинути ці. І будемо вже обматувати клеєнкою. І будемо клеєнкою обматувати. Ну. Друзі, в общем, ми вже тут з Миколою працюємо. Дроворуби поки що, ну, хлопці поки що сидять, віддихають. Да, бо вони тут сьогодні і так ось це все спиляли, хай поки що відпочивають, більше нам матеріали є. Ми з Колею зараз приділаємо, в общем, гвозді не закінчились, ділаємо саморізом гвозді. Типу. В общем, що я вам скажу? Дивіться, ось так от у нас поки що все виходить. Ну, в принципі, чудово, я б навіть так сказав. Я зараз відрізаю ось ці ось частини, ну, щоб воно все було ровно. Ось тут, а ось, в общем, бачите, оце, щоб все було ровно. Бо ось тут, а воно, ось, бачите, торчить, типу, цього не должно бути. Ось все, воно торчить, хто знає. Ось все. І у Колі теж. В общем, продовжуємо працювати. Друзі, в общем, дивіться, тут ми зробили полочку, таку либо сидіння. Тут, кстати, можна сидіти. Плюс ще в нас тут стульчик буде стояти. Ну, я думаю, тут там у нас буде типа не сарай, а типа беседки, да? Я думаю, сарай там буде лучше. Або сарай. Там буде 120 матеріал. Ну, так, якщо що, то тут у нас буде стояти матеріал. Тому типа, ось так от. Ми, в общем, везде вже пообрізали ці кутки всякі.
Коля, будемо ще робити отут полочки, тут полку і тут другу полочку. І думаю, вже тут поприбираємо трохи і будемо обтягувати. Да, наверное. Я не знаю, чи ми зможемо цю серію хоча б обтягнути. Якщо ні, то мені кажеться, вже на минут 15-20 вийшла серія. Бо, щоб ви розуміли, ми вже цілий день її знімаємо. З 12 годин ранку до ось уже 6 годин почти. І ми оце все знімаємо. Тому давайте, якщо що, ми до вас вернемося. Ребята, ось Максим топляє. Ось. Ля воду п'є. А я ось тут гуляю, ще на все такі діла йдуть. Та палка вже відпилена. Покажи, скільки ми відпиляли багато. Ну, все, з нас джунглі йдуться. І зараз оце тут буде все розпилювати, це тут буде сонце. Ну, все в путі. Через 15 минут зустрінемося, може бути. Ми ось уже закінчуємо каркас. Потихоньку це будем, у нас тут дверний проєм такий. Будемо проходити потихоньку до криші. Я не знаю, завтра, мабуть, поставимо двері вже. Ще ось тут осталось. Ні, так то двері ми, мабуть, в хату будемо ставити. Ні, ще ми ставимо, якщо ще щось обмінимо. Ну так, да, ми тут та може щось передумаємо, типа. Так, в общем, ми тут переділаємо, вирішили дорожку переділати. Данчик з ними займається. Коля ділає в нас стінки для доміка. Скажи про електрику, у нас новий. Так. Ще тут до нас друг прийшов. Ще нас тут, да, друг прийшов, він не пиляє. Этот. І тут ми вже зробили таку общем, опору, так сказати, для цього, для криші. Так, ну думаю, зараз будемо, думаю, що це в нас, так сказати, у нас тут буде невеличкий сарайчик, а то в нас вже буде домик. Ми так з Колею подумали. Ні, ми так не думали. Ну ладно. Ти мене вже напугав, дивись. Так, тут ще заблокує. Коля, этот. Шурупом вкручуємо. Я знімаю. О, прошло. Коля, Ілля, нема, що ось тут три соди? Так. Коля крутить. Що? Нічого. Я ось дивись. Я знімаю, як ти крутиш. Та зачем? Все, хватит. Так, ось Коля. Ілля тут з Денисом щось пиляють. В общем, ми другу ету теж прикрутили. Йдемо далі. Всі працюють. Ось. Всі працюють. А я сижу, дивлюся, як раби пахають. Я складу, у когось теж за самі рабом стать. Ну, в общем, такі поза. Бля, я сів на тут. Юпер, доля Вася. Я щось так для остаті побачу. Так, да. І ми, в общем, ми зараз ми приїхали. Я не знаю, у вас дві бази. Будемо, думаю, зараз клеенкою стінки обетати, да? Бо в нас, в общем, сьогодні кончились гвозді. Сьогодні, я думаю... Сьогодні... Я зараз буду жорстко укріпляти. Ні, пацани, отут дивіться, ще по дві палки треба. У нас ще гвозді тільки великі. Ну, в общем, у нас з гвоздями появилася сьогодні проблемка. Ну, ми завтра поїдемо їх купимо. Так, завтра будуть гвозді. Ми обіцяємо. І завтра будемо знімати далі. Ну сьогодні, я думаю, стіни зробимо. Або ще по-любому, навіть не зробити отут. Да, отут зробити, щоб отут, щоб вітер, якщо сюди чи десь, я так ішов, щоб не було отут.
А там ще зараз не так нічого. А от тут про цей легко мабуть. Пацани, в общем, ми приїхали на базу. Я від'їжджав, тому що мене з'їсти позвали. Коля ось з Ільою тут балки поприділав, клеєнку затягли. А ви вже пробили її? Ні, я там ще укріплялася. Це я укріпляв. Ага, ось тут ще укріплено. Так, ось тут така балка. Підписчики, тут сюди заїжджати максимально опасно. Поки доїхали, 4 травми отримав. Трандец. Так, обзор на Марійку. Нога обзор на Колю. Підписчики, я казав, це дуже опасно. Прокляте місто. Ми так. У нас джунглі. Коля работаем, осядочка отпыли. Это. В общем, тут у нас какие-то. У нас все тут работают, кроме оператора. Можно вопрос? Да. Оператор ходит просто. Це типа молот, схрещенный с топором. Можно брать. И Дениса зарубать. Ёпер, доля, я. Трошки печку разобрала. В общем, у нас тут происходит полный купец. Один б'є, один стоїть, другий дурий, другий п'є алкоголь. Да. Хлопці, ну, тепер ще два до роботи. Ні, в нас поки просто бені перерив. Да, я теж зараз перериваю. Коля, пошли цей, трохи цей перерив. Що? Скільки було розмови? ХЗ, вроді 136. Коль, пошли отдихнемо. 136. І це буквально там за минуту 2-3. О. 136 за 2-3 минути. Дай пошук. Ходи, йди ще подивись. Виключи камеру, геній. У нас уже все готово, щоб починати обгортати клеєнкою наш сарайчик. Давайте починати. Поїхали. Поїхали. Дивіться, який у нас шикарний сарай получився. Раз полочка, два полочка. Ну, це можна як і сидіння використовувати, взагалі шикарно. Тут у нас лопати, граблі. Я тут стою в повний рост. Тут взагалі шикарно. Ви пишіть в коментарях, що нам взяти в следующій часті. Ну, а такий у нас вийшов тут сарай. Трохи не вистачило, звісно, клеєнки. Ну, а з вами був я, Сімба Спорт. Всім до нових зустрічей.